Довгоочікуваний проєкт та його неочікуване для бізнесу читання. Закон про ринок землі Верховна Рада України ухвалила в ніч на 31 березня. Документ поступово у два етапи скасовує мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення, яка перебуває у приватній власності. Заборону ввели ще у 2001-му, а зняти її обіцяли безліч політичних сил, чи не на кожних виборах. Обмеження скувало великі бізнеси на довгі 19 років. Та й тепер, коли ситуація нібито змінилась, великим компаніям краще не стало. Докладніше в сюжеті моєї колеги Іванни Герасимчук. Більше ніж 4 тисячі правок і майже ціла доба на розгляд законопроєкту. Навіть за таких умов домогтися компромісу не вдалося. Підприємці та економісти вважають ухвалений закон недоопрацьованим. Цій темі приділили кілька годин на міжнародній аграрній конференції Grain Ukraine. Цьогоріч вона проходить на свіжому повітрі та з дотриманням карантинних умов про дистанцію. З цим ринком потрібно його доробляти, перетворювати в нормальний ринок. І потрібно один раз і назавжди вже визначитися в країні, чи ми будуємо соціалістичну економіку, чи ринкову. Якщо ринкову, це треба взяти за принцип. І не боятися, що щось піде не так. Він буде краще, він буде більш прозорий, але я його назвав сьогодні на дискусії кастрованим. Тому що це не справжній ринок, це не серйозно. Це 100 гектарів обмеження на покупця. Це означає, що продавці не отримують достатньої конкуренції. Це грабіж і пограбування насправді продавців і несправедливість велика. Так? Але вона на користь покупцям, на користь тим, у кого є там 100 тисяч доларів чи 150 тисяч доларів, щоб вони могли собі відносно дешево придбати землю, а потім заробити на перепродажі, коли справжній ринок буде створений. Тому це нечесно. Здавалось би, великі компанії можуть купити землю вартістю понад 100 тисяч доларів. Та є одне але. В законі чітко сказано – до 2024 року юридичним та особам, які мають іноземний капітал, до ринку землі – зась. Тож, за словами експерта, з нововведеннями одразу нічого не зміниться, все залишиться в руках олігархів. Роман Лещенко, голова Держслужби з питань кадастру, каже, вже кілька місяців фахівці моніторять і складають мапу земельних ділянок України. За цей час виявили масу порушень. Чи не найбільше – в Одесі. Приміром, одну і ту саму ділянку примудрилися продати кілька разів різним людям. Або й взагалі проданого паю вже не існує. Ми бачимо, що перше, що в режимі безоплатної приватизації у нас дуже багато зловживань, що дуже багато громадян нашої України скористалися не один раз своїм правом безоплатної приватизації, а декілька разів в різних областях. Ми бачимо, що у нас сформовані цілі групи, клани людей, які через різні схеми набували такі землі і фактично ці землі потім перепродували. Експерт пояснює, кожен може стати жертвою подібного шахрайства, тож варто убезпечити себе самотужки. Спершу внести через нотаріуса своє майно до реєстрів. Якщо вже помітили невідповідність, звертайтесь до суду. Нову кадастрову карту Роман Лещенко обіцяє презентувати до кінця літа. Разом із цим оприлюднять прізвища шахраїв, які наживалися у Січі 19 років мораторію. Хто чекав чи не найбільше зняття мораторію, так це Андрій Ставніцер, гендиректор та співзасновник компанії ТІС. Проте першим результатом реформи він незадоволений. Каже, фактично вона унеможливлює залучення іноземних інвесторів. Через це країна втрачає суттєву частину податків. Тот закон, который был принят, не позволяет в больших количествах привлекать инвестиции в аграрную сферу. Действительно, рынок будет либерализоваться, но очень постепенно. Не нужно ждать чудес и притока иностранных компаний в этот закон. Он сегодня не позволяет это делать. Я очень надеюсь, что этот закон будет модифицирован и переголосован для того, чтобы по-настоящему серьезные деньги поступили в аграрную отрасль. Такої ж думки дотримується й Олександр Альохін, керуючий партнер компанії «Кадор Агрогруп». Нещодавно в місті Вишневе Дніпропетровської області корпорація відкрила нові потужності. Вже найближчим часом планує стати лідером в агросфері і до кінця цього року експортувати продукцію портами.
А я сторонник открытого рынка земли, а из моей практики, из моего опыта, это привело бы к огромным инвестициям. Мы сейчас видим опасения наших контрагентов, наших клиентов, наших партнеров во вложениях в землю, которая арендована, потому что нет механизма защиты права собственности. Пока очень показателен этот год с точки зрения засухи, с точки зрения плохих погодных условий, это бы легко, относительно легко нивелировалось поливными землями, в данном случае в Одесской, в Херсонской области, где есть инфраструктура, но, к сожалению, аграрии не могут вкладывать инвестиции. Чи дослухаються у Верховній Раді до представників великого бізнесу в Україні? Та чи внесуть зміни до проєкту закону, поки невідомо. Якщо ні, то на бізнес чекають величезні потенційні втрати. Івана Грисимчук, Денис Ларко. Підсумки тижня. 7 канал.